Мої вітання в кінодомі Войтенка. Власне, я є Володимир Войтенко. І сьогодні ми поговоримо, я вас покличу, подивитися одне кіно. Ну, одне, можете, і більше, але це фільм, який називається «Наполеон». Режисера, британського режисера Рідлі Скотта. Створена стрічка разом із американцями. І фільм в прокаті, в кінотеатральному прокаті в Україні і в світі, по суті, із 22-23 листопада 2023 року. І ви знаєте, одразу у французьких кінокритиків стрічка викликала несприйняття. Ну, багато чого їм не сподобалося. Ну, це чому кажу кінокритиків, тих, хто пишуть кудись, хоч зараз будь-хто може будь-куди писати, коли в нього є інтернет, коли є мережі всякі соціальні. Але вони запитали у Рідлі Скотта, а власне, чому те відбулося у фільмі, а не те? Хіба Наполеон так робив, а не так? А які в нього там стосунки з тим, а не з тим, на що Рідлі Скотт? Власне, відповів, а ви тоді жили? А ви це бачили? А хто ви такі, щоб це мені казати? Така історія. Я народжений для величі. Наполеон. Власне, не тільки французи розчаровані фільмом Рідлі Скотта про Наполеона, про цього великого корсиканця. Українці теж, власне, ті, хто вже подивився стрічку, тих, кого я чув, ті, хто написали, що, власне, історія багато в чому не сходиться з тим, що ми знаємо. Власне, Корсика – це французька територія, вона у Французькій республіці, недалеко від Італії, це такий великий острів. І Еммануель Макрон нещодавно у вересні, в кінці вересня 2023 року виступив із такою пропозицією. Він там був на Корсиці в їхньому уряді, а там окремий парламент є. Виступив із ідеєю, що Корсиці можна і потрібно б надати таку окрему автономію, щоб вона залишалася у Франції, але мала особливі певні права. Власне, корсиканці мають свою мову, що це теж дуже цікаво, вона не є близькою до французької, це радше діалект італійської мови, і там досить сильно розвинений сепаратизм. Вони, корсиканці, ну, мабуть, такі як Наполеон, завзяті, власне. І з чим це закінчиться, ми не знаємо, але чим це починалося, вповні, навіть переказують, що не в Генуї, а, власне, на Корсиці народився той, хто відкрив Америку, Христофор Колумб. Ну, це не певно, а що Наполеон, корсиканець, це ми знаємо дуже гарно. Але хочу сказати, хочу підтримати Рідлі Скотта в його суперечці з французами. Достатньо багато режисерів, які фільмували такі історичні сюжети, казали, що люди добрі, давайте тільки не спирайтеся на те, що ми не знімали, коли ви будете уявляти або думати, яким було минуле, яким були ті чи ті події, який був той чи той історичний персонаж. Зокрема, такий славетний, принаймні для нас, для Східної і Центральної Європи, та в чомусь і для світу, режисер, автор польський, як Єжи Гофман, так само абсолютно говорив, не треба за фільмом «Огнем і вогнем і мечем» уявляти, якими точно, абсолютно були стосунки українців і поляків у 17 столітті. Ну, власне, нам дуже придалася його ця стрічка, яка, власне, зроблена за сюжетом роману Генріка Сінкевича з тією ж назвою. І українці, так як Гофман показав нас, козаків, у цьому фільмі українці, безумовно, тішилися.
Власне, я можу згадати, як козаки колись давно билися за французів. Ну, як билися із поляками, то це зрозуміло, і вогнем мечем про це багато показано. Боролися тоді за українську незалежність, якою її уявляли. Ну, і як зараз поляки останні, вже майже 2 роки, та й раніше нам допомагають, я теж гарно дуже знаю. Ось зараз з того боку камери Олеся, власне, Войтенко, ти і ви тут всі в нашому домі. І 1,5 року тому вона бувала в Польщі, от Оля, Олесіна мама, моя дружина, її відвозила, Олеся трохи мандрувала Європою. Так Олесю навіть там допомогли їй вдягтися, і дуже багато всяких речей було просто безплатно або за, як ми кажемо, копійки, за маленькі злоті. Історій є дуже багато, які, можливо, і не стосуються фільму «Наполеон», але, власне, чим же ж так «Наполеон» глядачам, які, ну, про кого, про кого, про Наполеона Бонапарта, про цього імператора французького, якогось, який зіграв велику роль не тільки у французькій долі, не тільки у французькій встановленні французької держави, але і європейської, по суті, демократії. Він був і Наполеоном, вибачте, і імператором, і до республіки це доходило, і потім знову. Було дуже багато всякого, і Рідлі Скотту кажуть, що все-таки його фільм про Наполеона не такий, як інші стрічки, в нього дуже багато славетних фільмів. Наприклад, він не дотягує до картини достатньо відомої, там, де Рассел Кроу зіграв «Гладіатора», фільм так і називався. Немає такої величі, мовляв, у фільмі «Наполеон». Хоча Наполеон своєю долею, тим, що він зробив, дуже набагато ніби претендував. Так, у фільмі розповідається, по суті, весь його шлях. Як би сказав, творчий державний шлях. І від його злету до його падіння. Ну, але от декому хочеться гладіатора. Наполеон не гладіатор. Власне, а як же замислив, задумав зняти свого Наполеона, ну, власне, оцей фільм, який триває 2,5 години, Рідлі Скотт? Коли знімаєш фільм про війну, від масштабності нікуди не дітися. Я хотів зняти все на одному диханні. Я мав 300 акторів, 100 коней і 11 камер на майданчику. Це дивовижно, адже маєш відтворити реальні події. Я почав думати як Наполеон. Це шлях до величі або до поразки. Власне, я ще раз, хай дарує мені Рідлі Скотт і виглядачі, хто ще не побачив в кінотеатрі стрічки Рідлі Скотта «Наполеон», розповім, які ж, власне, побачили недоліки глядачі у цьому фільмі. Ну, мовляв, і стосунки з Жозефіною, а там достатньо багато особистого життя Наполеона, це його любов. Вони показані не зовсім предметно, не зовсім зрозуміло, чому Жозефіна закохалася в Наполеона, чи Наполеон у Жозефіну. І, мовляв, про це я вже трохи говорив, вся оця от наполеонівська доля, а це дуже важливий етап 19 століття в житті Європи. Ми досі живемо багато в чому завдячуючи розуму, енергії і вчинкам Наполеона. А у фільмі воно все так пунктиром. От що за драматургія така? Ну, цілком можливо, цілком. Уся Європа об'єднується проти мене. І що буде, якщо ти не переможеш? Ну, я так вже багато вам наговорив нехорошого, я переказував, власне, не стільки і не тільки свої враження
про оцю таку достатньо велику, грандіозну прем'єру фільму Рідлі Скотта «Наполеон», що, мабуть, ви, якщо і маєте ще можливість піти до кінотеатру, якщо фільм там це іде, його подивитися. Ну, навіть якщо ви не зможете, я вам хочу сказати, що десь наступного року має з'явитися на такій платформі Apple TV+, а власне вона і багато в чому фінансувала створення цієї стрічки Рідлі Скотта, має з'явитися майже вдвічі більша авторська версія. Тобто це не те, що в кінотеатрах. Якщо в кінотеатрах, я вже казав, це 2,5 години, по суті, то там має бути 4,5 години. І є сподівання, що от всі ці драматургійні, і не тільки драматургійні, недоліки, вони зникнуть, тому що це наповниться і подієво, ну якщо і подій тут дуже багато, то всякими психологічними і, скажімо так, емоційними подробицями. А власне, багатьом глядачам саме цього не вистачає. І тоді ви побачите, я сподіваюся, зовсім іншого Наполеона, і у вас не буде таких претензій. А хто вже подивився, або хоче ще подивитися і зможе, зможете порівняти це. А зрештою, порівнювати є що. Бо вже порахували, що в історії кінематографа за 100 з лишком років Наполеон з'являвся у понад 1000 фільмів. Я зараз їх не називаю, а там історія є дуже цікава, і картини, які створені, і які не вдалося великими майстрами, авторами, режисерами створити. Ну, а поки ви думаєте, чи шукати в кінотеатрі фільм Рідлі Скотта, чи чекати наступного року в інтернеті на оцю таку велику версію цієї ж стрічки, то поставте нам з Олесею Войтенко, ви в кінодомі не просто Войтенка, а Войтенків, поставте нам Добрика, ми зрештою хай полаяли фільм «Наполеон», але і гукнули його подивитися аж в двох варіантах. Ну і не забувайте приходити до кінодому Войтенка. Щастить!